В ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Тетяна Мандель. Вітаю. Мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно «Рівні рівності» розпочнеться в Ужгороді 14 листопада. Триватиме він до 3 грудня. Перший фільм «Мовчазна війна» покажуть на юридичному факультеті УЖНУ у день відкриття фестивалю. Головна тема цьогорічного заходу – люди, які зазнають дискримінації. Про це сказала директор громадської організації «Карпатська агенція прав людини Вестед» Наталія Кабацій. Звичайно, будуть проводитися і в нас так само правозахисні заходи. Для них зазвичай кіно є другорядним, першочерговою є все ж таки можливість поширити поняття прав людей посеред населення, посеред молоді, учнів і популяризувати таке поняття, як права людини. Цікавими, якщо говорити взагалі про кінопрограму, яка є заявлена на фестивалі, фільм, зокрема, «Сільвана», це шведська, про шведського режисера, і порушує проблеми дискримінації, в тому числі в різноманітні форми приглоблення, в тому числі щодо жінок. Цікавим є фільм «Мовчазна війна». Він порушує проблему, знову ж таки, дискримінації рівності, але крізь призму війни в Сирії, зокрема в контексті там зґвалтування, сексуального насильства щодо жінок. На полонині Драгобрат Рахівського району встановили 20 вказівників з інформацією про напрямки руху та найближчі орієнтири для заблукалих туристів. Про це повідомила речниця ДСНС на Закарпатті Наталія Батир. Вказівники знаходяться у місцях, де найчастіше губляться туристи, та точках без мобільного зв'язку. За словами Наталії Батир, це допоможе мандрівникам та любителям активного відпочинку не розгубитися у горах та дізнатися необхідну інформацію. Сьогодні з 9 до 16 години не працюватиме пункт пропуску «Малі Селманці» на кордоні зі Словаччиною. Там будуть проводити ремонтні роботи на лінії електромереж. Про це повідомила речниця Державної фіскальної служби в області Алла Дацюк. У ДФС просять спланувати подорож з урахуванням ситуації, що склалася. Цим завершуємо наступний випуск новин. Дивіться о 13:30. На все добре!